Шановні друзі, вас вітає із Страсбурщини власний кореспондент Укрінформу Андрій Лавренюк із проектом «Авеню Європа» – швидкісним треком до європейських цінностей і добробуту. Цього разу я не хочу відволікати вашу увагу складними глобальними проблемами міжнародної політики, натомість хочу поділитися думками і деякими рецензійними оцінками про комікси. Дуже популярний жанр в Європі, особливо йдеться і про Францію, і про Бельгію. Це французька збірка коміксів, видана цього року, декілька місяців тому, але вона про Україну і про українців. Майдан Лав. Ці комікси розповідають про буремні, трагічні, але і героїчні для українців події початку 2014 року, події Революції Гідності. Як коротка анотація, автор сценарію цієї збірки француз Орлієн Дюкудре написав, що лютий 2014 року у Києві відбуваються масові прояви насильства під час Революції Гідності. У ті дні 82 людини загинули, більше 600 отримали поранення. І на тлі цих подій комікси розповідають про історію кохання між молодими українцями, дівчиною Оленою і хлопцем Богданом. Власне, історія кохання – це є притаманна такому жанру, обов'язкова класика. Тому щодо кохання, скажу коротко, тут також вступає певний антагонізм. Олена – активістка Майдану, разом із своїми друзями допомагає чинити опір злочинній владі. Вони цілими днями, наші патріоти, перебувають там в центрі Києва, дістають ліки, ну, дівчата, там, жінки допомагають як можуть. Богдан нещодавно, ну, власне з тої ретроперспективи, вступив на службу до підрозділу МВС «Беркут». Той колишній пресловутий «Беркут». Він вступав до міліції ще до початку подій Революції Гідності і щиро вірив, що така служба буде для нього корисною і він буде корисним українському суспільству, таке інше. Але трапилися події. І тут, власне, і я хочу привернути головну увагу щодо рецензії, так би мовити, і критики. Те, що французький автор сценарію цієї збірки, ну, дуже вільно інтерпретував події, які історичні події, які дуже важливі для кожного українця, який прагне, щоб наша держава була гідною, європейською, демократичною, заможньою, сильною країною. І про це я зараз коротко розповім. Відповідно, на тлі історії кохання хлопець Богдан, який залишив самостійно військову частину виконання завдань у складі «Беркуту», шукає по центру, у центральній частині міста Києва свою дівчину Олену, яка пішла на Майдан і вже декілька днів зникла, не виходить на зв'язок і таке інше. Для того, щоб передати, що відбувалося тоді в Україні на початку 2014-го, автори включають в цю збірку декілька сюжетів. Йдеться про те, що зібралися молоді люди на квартирі десь в центрі Києва, і там, де день народження в них було, і хтось запитує у
іншій дівчинці. Якщо би тебе зараз іноземний журналіст запитав, а що відбувається в Україні, як би ти про це розповіла? І ось таким сценарним ходом ми дізнаємося, не ми, а, умовно кажучи, французи, іноземці, дізнаються про те, що тоді відбувалося в Україні, і тут дуже багато не просто вільної художньої інтерпретації, але просто деяких критичних і надто неповажних до України і українців є моментів, про що я, власне, зараз коротко розкажу. Так, починається про те, що Україною тоді правив президент утікач Віктор Янукович. Його головним хобі було красти, відбирати у українців гроші і купувати на них золоті унітази. Це так показано, власне, і на малюнках. У Януковича був його друг, президент РФ Володимир Путін. І вони дуже полюбляли разом із голим торсом вершки гуляти на конях. Це також показано. У той момент Тимошенко перебувала у в'язниці. До речі, дівчинка Олена, героїня коміксів, представлена у збірці в образі Тимошенко із відповідною косою. І що тут найголовніша помилка, чи я не знаю чому, йдеться про те, що Янукович збирав і мав можливість мати гроші на свої золоті унітази, як стверджує автор сценарію, тому що Україна продавала Росії газ. Це не Україна купувала у Росії газ, а це Янукович продавав Путіну газ і за це мав можливість мати в своїй резиденції золоті унітази. Ось така несенітниця. Також, що мені не сподобалось, автор, коли показує українців, особливо молодь, скрізь у кожного моєї молодої людини, десь в центрі Києва, десь вони там збираються на квартирах, таке все інше, завжди в руці або де там сигарета. Тобто представлена українська молода нація як така, яка масово вдається до паління, до куріння. Да? Ось, хоча в Європі також багато курять, і у Франції багато курять, і в Бельгії особливо, і серед молоді, і дівчата, тому тут, це вже чомусь так побачив або автор сценарію, або автор малюнків, художник. До речі, він є малазієць, Крістоф Арієль. Ось так. Ось це також мені не дуже сподобалось. І також, я одразу кажу, що це комікси не для дітей. Це комікси для дорослих. Не тому і не лише в контексті складної політичної, трагічної ситуації, героїчної, яка відбувалася тоді в Україні, але тому, що у збірці присутні деякі провокативні сюжети, які я можу оцінити на межі або жорсткої еротики, або навіть порнографії. Про що там йдеться? Українська дівчинка, але не Олена, але також інша там героїня Майдану, допомагала відповідним патріотам на Майдані, які боролися із злочинною владою, протистояли силовикам ліками. У них була невеличка, не шпиталь, а на квартирі, вони там збирали цю допомогу. І, відповідно, вона виходила із того будинку, щоб занести разом із хлопцем іншим. До речі, це і був Богдан, але вони там випадково, скажімо так, залишилися разом. І вони виходили із будинку і якраз натрапили на Беркут, на декількох співробітників, які заходили в будинок, напевно, щоб провести там якісь обшуки, когось затримати. А у молоді, от у Олени, тобто у цій дівчинці, в неї були ліки у сумочці. І вона пішла на таку хитрість. Вона почала, скажімо так, вступати у стосунки із хлопцем. Відповідно, Беркут, коли зайшов, побачив, що це молодь там розважається, що це ніякі не учасники акції протесту, не революціонери. І вони там просто посміялися і просто відпустили їх, вигнали їх там з того будинку, а нібито це молодь, там таке все інше. І це там також показано, не знаю, наскільки це можна коректно оцінювати, чому так автор сценарію в
вдався до такого кроку, але це художній твір. Напевно, він подумав, що так, комікси будуть краще продаватися. До речі, так, це перша частина коміксів. В крамниці я знайшов у Страсбурзі єдиний екземпляр, коштував 10 євро, я його викупив. Можна купити через інтернет за 15 євро. Зараз очікується на другу частину збірки, тому що за сценарієм першої молоді люди, які кохали одне одного і дружили, себе, тобто Богдан, Олену не знайшов. Відповідно, має бути продовження. Воно може вийти десь до кінця року або на початку наступного року, де все ж таки Богдан повинен Олену знайти і буде хеппі-енд. Буде цікаво подивитися і проаналізувати, як автор сценарію покаже подальші події в Україні. Це був лютий 14-го, далі наприкінці лютого вже пішла окупація Криму, військова агресія Росії проти України, президентські вибори в Україні. Нарешті Україна підписала угоду про асоціацію, таке все інше. Буду вас інформувати, коли побачу цю збірку, вже в наступному випуску «Авеню Європа». А так, дивіться телебачення «Укрінформа» у соціальних мережах. До наступних зустрічей. Всіх гараздів.